Відтепер Миколаївська добровільна пожежна команда є надійним захистом для населених пунктів громади. 11 вогнеборців-добровольців офіційно введені до бойового розрахунку і виїжджатимуть на різноманітні надзвичайні виклики. Миколаївські рятівники забезпечені усім необхідним обладнанням, бойовим одягом, спецтехнікою та приміщенням. Під час проведення фестивалю «Разом безпечніші» ми вручили 11 працівникам-добровольцям посвідчення про закінчення навчання за спеціальністю пожежний рятівник, а також вручили їм пожежну машину. І ми впевнені, що від сьогодні на території цієї громади пожежна безпека буде на досить високому рівні, тому що є підрозділ, є люди, які можуть працювати, є пожежна техніка. Пройшли сільські герої і спецнавчання, які відбуваються у різних ОТГ області за підтримки програми «Ілець з Європою». Головною метою ініціативи є підтримка об'єднаних громад у процесі розвитку управління кризовими ситуаціями на місцевому рівні. Основний акцент спрямований на створення добровільних пожежних команд, які доповнюють професійні пожежні частини. Громада прийняла програму, завдяки якій ми з бюджету виділили кошти на утримання місцевої пожежної команди. Буде працювати 4 водія на пожежній машині. На містах, на кожному селі будуть знаходитися 3 добровільних пожежника. Вони будуть постійно на зв'язку із черговим і з ДСНСом. На Дніпропетровщині 5 об'єднаних територіальних громад – Гречаноподівська, Лошкарівська, Миколаївська, Новоолександрівська та Троїцька – уже стали учасниками програми «ІЛЕД з Європою». Юлія Мельниченко, Микита Сіденко, Open News, телеканал «Відкритий».